Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів, скільки ракетних ударів ще здатна завдати Росія цієї кількості ракет, яка залишилась, якщо взяти суто математично їхні розрахунки, вистачить з їхньою інтенсивністю в залпі в середньому 70-75 ракет на 2-3 рази. І в принципі, вони закінчаться взагалі, сказав Буданов. Він зазначив, що спершу Росія била по українській критичній інфраструктурі раз на тиждень, потім раз на 10 днів. А зараз пауза триває довше. Цей проміжок часу обумовлений тим, що їхня промисловість не здатна покрити ту кількість ракет, яку вони витрачають. Попри всі їхні намагання, це нереально, зазначив Буданов.